6 квітня відбудеться продовження сесії Мукачівської міської ради. Про це повідомив мер міста. Та у своєму пості він наголосив на тому, що цитую: перерва у роботі сесії була обумовлена проханням депутатів від рідного Закарпаття, але потім чомусь деякі з них блокували роботу бюджетної комісії, чим не давали змоги рухатися далі у продовження засідання. На що відразу на офіційній сторінці партії Рідне Закарпаття депутати відповіли на закиди міського голови. На жаль, міський голова почав плутатися в тому, хто ж все-таки винний в блокуванні питань виділення коштів. Спочатку він зібрав підписи бюджетників за те, що це робить команда слуг народу в Мукачівській міській раді. Зараз, як бачимо, винне рідне Закарпаття. Та читати про те, що перерва була оголошена прохання нашої фракції, це просто смішно і не має нічого спільного з реальністю. Перекру усвідомлювати, що міський голова веде себе як п'ятикласник з багатою явою, який винить всіх навколо за погану оцінку, а не як державний керівник керівника міста. Але як кажуть, чим би дитя не тішилось, лиш би не Акало, головне, що сесію продовжено, і ми можемо повернутися до питання скасування драконівських тарифів на воду та виділення куштів військовим.